У Одесі поліцейські затримали 33-річного уродженця Донеччини за підозрою у збуті наркотиків. Правопорушника зупинили на вулиці міста. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські знайшли марихуану, курильні суміші, електронні ваги, фасувальні засоби та зошити з номерами клієнтів та адресами закладок. Підозрюваний у продажі наркотиків зізнався, а покупців шукав через інтернет. За вказаним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Особі повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді арешту.